здорово. Дякую. Будь здорова. Дякую. Заходилася його пригощати. Та їжте, їжте, куме, не соромтеся, почувайтеся як вдома. Журавель нахилив голову до тарілки. Журавель нахилив голову до тарілки. Журавель розгнівався на лисицю за її безсовісну хитрість. Ну, пожди, кумасю, я тобі ще не так одячу. Будеш довго згадувати, кума. Приходь ти до мене, кумасю, завтра. Приготую смачненький обід. Добре, неодмінно зайду. Твоя гостя.